Matti, semifinale 50 weight kilogram, semifinal Goston Aim, USA, and McDonald Jesse from Canada. Next match might be Rona Helton, USA, Olga Schneider, Ukraine. Накили ми бе. Бореться Рона Шнайдер, Рона Хейтон, Сполучені Штати Америки, Оля Шнайдер, Україна. Килима Боклавадзе, Шмагі Грузія, Політаєв Артур, Україна. На Килимі А бронзовий призер чемпіонату Європи до 23 років. Бронзовий призер київського турніру минулого року. Борець Стаханівської школи, який виступає за Київську область, Артур Політаєв. На Килимі Б технічну перемогу здобула Ольга Шнайдер, Україна. І вийшла в фінал, в який 55 кілограм. Матбі Вінер Ольга Шнайдер, Україна. На Килим Б запрошується Катерина Кравчук, Польща. Ірина Куракіна, Білорусь. На Килимі Це перемогу здобула Макдональд Джесіка, Канада. Матці меч вінер Макдональд Джесі from Canada. Друга півфінальна сутичка у ваговій категорії 50 кілограм на Килимі Це запрошується Кукасяк Анна, Польща, Станкевич Ксенія, Білорусь. Матці 58 кілограм, ту меч семіфіналі. Кукасяк Анна from Poland,
and Stankevich Ksenia from Belarus. На килимі, де перемогу здобула Петра Оллі, Фінляндія. Матті Віне Петра Оллі, Фінляндія.